Вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. І сьогодні новини звучатимуть з Підкам'янської громади. В рамках угоди про соціальне партнерство між Підкам'янською селищною радою та товариством «Вітропарк Західний Р» придбано 500 тонн щебеню на автодорогу на Квашево-Півці під Камінь та проведено ремонт підпірної стінки моста у селі Горбанівка, яку виконала Волинська мостобудівельна компанія. Збирання врожаю уже закінчують, і на городах та полях, дачах та садах з'являється багато залишків трави, стебел рослин, бадилля, а скоро до них доєднається ще й опале листя. Виникає питання, що з цими відходами робити. На диво, багато хто вирішує просто спалити ці залишки, чим наносить величезну шкоду здоров'ю своєму та оточуючих, власним ґрунтам та довкіллю загалом. І це не рахуючи те, що такі дії є порушенням закону і передбачають накладення грошових штрафів. Чим же шкідливе спалювання залишків рослин? При горінні залишків рослин виділяється чадний газ, оксиди азоту та вуглецю, сполуки важких металів, а найгірше – бензопірен, сильний канцероген, дим у повітрі може викликати подразнення очей, носової порожнини, труднощі з диханням та алергією, а також провокує хвороби серцево-судинної системи. Під час спалювання листя руйнується ґрунтовий покрив, гинуть ґрунтоутворюючі мікроорганізми, на природних ділянках знищується насіння і коріння травянистих рослин, а також виникає загроза перекидання вогню на інші ділянки. Спаливши залишки рослин, ви позбавляєте себе сировини для безкоштовного добрива, яке може утворити компостуванням або закладенням високих грядок. Тому ще раз наголошуємо, спалювання рослинних залишків наносить шкоду здоров'ю людей, забруднює повітря, порушує баланс біорізноманіття поверхневого ґрунту, що зменшує родючість, може спричинити пожежі та є незаконними діями, за які передбачена адміністративна відповідальність у вигляді накладення штрафів. Яка ж альтернатива спалюванню? Одна з найкращих – це компостування, але це не єдиний екологічний спосіб утилізації залишків рослин. Стежте за проєктом «Кращі практики управління біовідходами у малих громадах України», який реалізується громадською організацією «Екологічні новини» з міста Херсон, і дізнавайтеся про екологічні способи поводження з органічними відходами. Виплати внутрішньопереміщеним особам продовжено. Продовження виплат на проживання внутрішньопереміщеним особам з частковим врахуванням пропозиції Асоціації міст України ухвалив Кабінет міністрів України постановою про внесення змін до порядку надання допомоги на проживання внутрішньопереміщеним особам. Рішенням уряду передбачено автоматичне продовження підтримки внутрішньопереміщених осіб, які знаходяться у найбільш складних життєвих обставинах, на наступні 6 місяців, тобто до лютого 2025 року. Допомога передбачена особам, які не мають можливості працювати, доглядають дітей, важкохворих, осіб з інвалідністю, особам, які мають низькі доходи, нижче 9 444 гривні. Особам з інвалідністю першої чи другої групи, дітям з інвалідністю до 18 років, тяжкохворим дітям, дітям-сиротам і дітям, позбавлених батьківського піклування. Крім того, постанова номер 989 носить ще ряд змін до порядку надання допомоги на проживання внутрішньопереміщеним особам. Зокрема, це зарплати військових не будуть враховуватися у загальний дохід сім'ї. Врахували осіб, яким виповнилося 60 років та які не мають права на пенсію. Передбачена компенсація тим, кому через помилку не виплатили грошову допомогу. Виплати матимуть студенти до 23 років, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти у закладах професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої і вищої освіти. Ще одна важлива інформація для наших захисників, ветеранів та військовослужбовців. Держава запустила пілотний проєкт з безоплатного зубопротезування та лікування для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та військовослужбовців. Хто може отримати послугу безоплатно? Учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, військовослужбовці. Гранична вартість надання медичних послуг не може перевищувати зубопротезування 14 984 гривні на лікування 24 952 гривні. Щоб отримати послугу, необхідно звернутися до медичного закладу, який входить до списку законтрактованих учасників пілотного проєкту. Наприклад, у місті Буськ – КНП Буської міської ради «Буська центральна районна лікарня». У місті Золочів – КНП «Золочівська центральна районна лікарня» Золочівської міської ради.
Як отримати послугу? Візьміть направлення у стоматолога, зверніться до медзакладу зі списку учасників проєкту, заповніть заяву та надайте необхідні документи. Послуга включає огляд, діагностику та план лікування, можливе протезування і передбачено встановлення тимчасових протезів. У разі потреби проводиться підготовка зубів та ясень до протезування. Повний перелік послуг та список закладів можна знайти за номером 1677 або на сайті НСЗУ. Нагадуємо, якщо вам відомо про випадки порушення прав людини, ви можете звернутися до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Фішинг та фейкові акаунти – як захистити себе від інтернет-шахраїв. Кіберполіція України закликає громадян бути обережними в інтернеті, адже шахраї постійно вдосконалюють свої методи. Так, одним із поширених видів шахрайства є фішинг – створення підроблених веб-сайтів, які імітують реальні. Зловмисники часто використовують для цього схожий зовнішній вигляд, інтернет-сторінок та змінюють лише незначні деталі у посиланні, щоб ввести користувача в оману. Крім фішингових атак, користувачі також можуть стати жертвами шахрайських пропозицій купівлі-продажу через соцмережі. Шахраї створюють фейкові акаунти з метою виманити гроші, використовуючи привабливі пропозиції. Кіберполіція радить завжди перевіряти відгуки про продавця та звертати увагу на дату створення акаунта. Окрему увагу слід приділяти дзвінкам від нібито банків або мобільних операторів. Шахраї можуть маскувати свої наміри під благодійні запити або перевірки даних клієнта, виманюючи коди підтвердження для доступу до акаунтів. Кіберполіція рекомендує використовувати складні паролі та двофакторну автентифікацію для захисту своїх даних. Також важливо обмежити кількість особистої інформації, яку ви публікуєте в інтернеті, аби зменшити ризик бути атакованим шахраями. Шахрайство в інтернеті набирає нових форм, і громадяни повинні бути готові до швидких реакцій та потенційні загрози. Слава Україні! Героям слава!